Дивіться, куди я вирішила піти. Ось куди. Відгадайте, напишіть. Вау, тут такий вайб, прям карпатський. А мені залишились останні сходи, і я внизу. Боже, пташки співають. Те, що я смілива жінка, так це точно. 3 каскади сходів. І я внизу, друзі. І це вже перемога. Ви звикли, що я вам тут завжди знімаю квітучі сакури. Це ботанічний сад Фоміна. І ми з вами сьогодні тут. Сакур, звичайно, не буде, але буде спів пташок. Чуєте? Краса. І ми з вами не одні тут. Під ноги треба гарно дивитися. А он дивіться, а кажуть, пташок не можна хлібом годувати, а виявляється, все можна. Ось веселий кущ. І він, як бачите, годівничка, кущ-годівничка. А ми з вами далі йдемо. Яка краса. Оце сніг, знаєте, така зима приносила б задоволення, коли це було б у мирний час. А під час війни така зима якось задоволення не приносить, тому що думаєш про те, що зараз наші люди мерзнуть у своїх домівках без опалення, без гарячої води, без газових плит. Немає змоги приготувати щось поїсти нашим людям. Важко. Так що зима така, вона може радувати, ця зима, але вона може і засмучувати. У саду Фоміна тут краса, звичайно. І відразу вам скажу, що сьогодні я була на декількох локаціях. Я знімала юрту, я знімала Володимирський собор, але цю серію ви побачите завтра, тому що вона складна у монтажі. Там мені треба заморочитись трішечки монтажем. А цю серію ви побачите прямо сьогодні, ввечері 7 лютого. Так що сьогодні даю серію, завтра вранці буде серія. От. Тепер дивіться. Володимирський собор дзвонить. Тепер дивіться, така штука. Ви скажете, а як же з Wi-Fi, з інтернетом? Друзі, в мене вдома є безперебійний Wi-Fi. Але так як у мене всі працюють на удаленці, то ви ж розумієте, що мені ж треба завантажити відео на YouTube, а це залежить від інтернету. От. Вчора п'ятниця була, важкий у мене день був. Понеділок був важкий і п'ятниця важка. Так що ми вчора з вами не зустрічалися. Ви чуєте дзвони Володимирського? А я щойно звідти вийшла. Люди гуляють. Думаєте, я тут одна? Ні, не одна. Люди гуляють. А от із гірки їде дитина. Я чогось думала, що я тут одна і зможу нормально познімати. Але стільки людей прямо повз мене йде, і це якось, знаєте, стає напряжно. Хочеться ж тиші, спокою, щоб ніхто ж не заважав знімати. От. Зараз трішечки пройдемо. Я там познімаю, там, дивлюсь, мало людей. Вон червоний корпус університету. Подивіться. Бачите?
Да. Сьогодні буде у нас таке прогулянкове відео, тому що ви знаєте, що ми з Миколою були нещодавно в Яремчі. Так, ця зимова казка так і не закінчується. Її повно і в Києві цієї зимової казки, не обов'язково кудись їхати. Природою зимовою можна насолоджуватися і у нас в місті. А я йду біля містка, хочу там десь познімати. Може так? Ну, сьогодні прогулянка. Володимирський дзвонить, пташки співають. Просто клас. А, виявляється, там ще діти. Вон там з цієї гірки з'їжджають. Ну, вам це не видно. Так що діти бавляться. У них сьогодні вихідний день. Обійшла цей місток і дивлюсь, де поставити мені мій уланзик, зафіксувати його і познімати трішки. Ага, ось так і ось так. Уже темно. 16:30, друзі. Темно. Зафіксувала уланзі на цьому містку і стою з вами, спілкуюся. Друзі, напишіть, як ваші справи, якщо ви з Києва, що у вас з опаленням, з водою, зі світлом. Тому що я знаю, що в усіх районах Києва і навіть в межах однієї і тієї самої вулиці ситуація різна абсолютно. Ви знаєте, я сьогодні знімала у юрті, завтра будете дивитися цікавлющу серію. Там всі умови, щоб обігрітися, зарядитися, випити гарячого чаю. Пам'ятаєте, я вам розказувала про Троєщину, про те, що там розгорнуті величезні ангари, палатки, які працюють як пункти незламності. Але я там не знімала, друзі, і не планую. Там об'єкт охороняється. Тому навіть мені розповідали, що охороняється об'єкт військовими. Тому я не планую туди йти, знімати. Я знімаю там, де загальний доступ громадян, там, де дозволено. Бачите, камера дергається. Це я дьорнула, тому що в мене на пауербанку зараз. Телефон страшенно розряджається на морозі. Ви знаєте, що я хочу нову камеру собі, я її шукаю, і це буде не айфон. Це буде не айфон, друзі. Він себе зарекомендував не дуже, так що вибачте, якщо комусь це не сподобається. Свіже повітря, тиша, спокій. І ми з вами спілкуємось. Друзі, тут гарно. Мені це, знаєте, що нагадує? Мені це нагадує мандрівку в Буковель чимось. Тут є такі екземпляри хвойних, друзі, ну це далі треба йти. Це далі, а зараз уже стемніє. Тому я, в принципі, так познімаю, покажу вам трішки красу. Хто заскучав за мною, пишіть в коментарях. Бо в мене вже такі коментарі, що я звикла з вами і каву пити, і чай пити. І як тільки світло дають, зразу вмикаю Аріну, хочу її бачити. Друзі, мені це приємно. Дякую за коментарі. Дякую також, що підтримали мене в минулому моєму відео. Воно було на філософську тему «Час розкидати каміння і час збирати каміння».
І люди мене підтримали і зрозуміли, що відео не про сніг, не про помаду, не про каву, а відео має такий, знаєте, моцний меседж. Так що дякую всім, хто мене розуміє з напівслова і підтримує свого блогера. Це завжди приємно, друзі. Ну, яка ситуація у нас в Києві? Розкажу зараз. Значить, морози слабшають. Сьогодні -6, але передають знову сильні морози. З наступного тижня передають знову сильні морози. Ну, я ж вам кажу, що нам, киянам, це не дуже добре, тому що не у всіх є, як то кажуть, блага цивілізації, щоб виживати. Я сьогодні вранці натрапила на таку інформацію в стрічці YouTube. В спільноті було написано, у 3 блогерів я читала одну і ту ж інформацію, що Світлана Поклад, дружина знаменитого композитора, залишила таку інформацію, що її сусід, знаменитий режисер, по-моєму, вона сказала, що це режисер, який знімав «Пропалу грамоту», помер в своєму помешканні від переохолодження і голоду. Разом із дружиною вони мешкали в своєму будинку приватному, і їм 80+. І ця Світлана Поклад пише, що вони вели відлюдкуватий спосіб життя, тобто, як їм було допомогти, коли ніхто не знав, що вони там самі собі живуть і чим вони живуть. У них був город, у них був будинок, і вони жили, в принципі, таким от усамітненим життям. І блогер пише, що наскільки важливо знати сусідів і допомагати тим людям, які потребують цього. Когось зігріти, комусь, можливо, дати чаю гарячого, а то і грошей. І там написано було в цій спільноті, що пенсія у них мізерна була, і вони 2 тижні пили тільки воду. Тобто у них не було їжі. 2 тижні пили тільки воду. Друзі, коли таке читаєш, воно, знаєте, становиться якось моторошно. Тому що це життя людей, це дуже важливо усвідомлювати, що ти комусь потрібен. А з іншого боку, коли люди живуть в приватному будинку, десь за містом, далеко за містом, ви знаєте, таким людям, якщо тим більше відлюдкуватий спосіб життя, таким людям важко допомогти, тому що вони поза зоною досяжності. Ви розумієте, тут не знаєш, на чому концентруватися, на яких подіях, на якому горі людському, які уроки з цього виносити, які висновки робити. Біда та й годі, друзі. Так, що, буду потихеньку йти. Уже темніше, а мені ще треба виставити це відео. Хочу ж вам відео сьогодні дати. Ось таке розмовляємо про допомогу один одному ці скрутні часи. І знову ж таки люди, які потребують наче допомогу, але вони так себе поводять, що наче їм і не потрібна допомога. Чи з гордості своєї, чи з якихось інших причин. Незрозуміло. А ви знаєте, я не хочу хвастатись, але хочу вам сказати, що я нещодавно йшла, їхала в метро, жінка літня йшла і каже: «Діточка, ти не дасиш мені на хліб?» Я вийняла, дала їй 200 гривень. Це все, що я могла дати, в принципі.
в той момент, в ту секунду. Але хоч так допомогла. Важко. Важка зима 26 запам'ятається нам всім надовго, тому що вона занадто важка. От. І люди усвідомлюють, що немає ні кінця, ні краю. І від цього всім стає якось, знаєте, не по собі. А люди усвідомлюють, що немає ні кінця, ні краю цьому безладу. Ось іду по парку і вже будемо, мабуть, з вами прощатися. На цьому відео буду завершувати, тому що, друзі, по-перше, темно вже. Не перестає сніжок йти. Падає весь день. Уже кучугури намело. Ой. Дивіться, яка краса навколо мене. Всім па-па! До зустрічі в завтрашньому відео.